Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде у нас таких. У нас сьогодні знову час дуже крутих історій, які збирає. Ви вже знаєте, хто, напевно, пам'ятаєте. У нас, правда, був чималенька перерва, але тим не менше, хороші речі треба повторювати навіть не двічі, а тричі, і чотири рази, і п'ять разів. Мені здається, це стосується всього в житті. І от якраз, коли ми говоримо про історії, які напряму пов'язані з війною тих людей, які воюють, і не просто, знаєте, от історія, а от такі заглиблені, прямо такі байопіки, я би це так назвав. Це все про те, чим займається вже відома, я думаю, вам прекрасна пані Мирослава Ільтьо, яка у нас працює на новинарні, і, ну, я би її журналісткою, звісно, назвав, але вона, звісно, мені здається, вже прям таким локомотивом преться в письменниці, якщо чесно, мені так здається. Привіт. Прешта в письменниці, так? Потихеньку. Ну, скажи вже чесно, да, хочу стати Хемінгуєєм, ну, да, стараюсь. Батя, я стараюсь. Ну, батя мені нічого не називали. Мені зразу з Шрека згадався Осьол, пам'ятаєш, коли там принцеса каже, от, рицарь такий, та і що б він діяв без його благородного коня, це я слухаю, Осьол такий, вона назвала мене конем, да, це я про батю. Ладно, на цьому жарти закінчуються, бо пані Мирославе є чергова дуже крута історія, яку вона зробила, і я б на вашому місці, друзі, я заткнусь, чесне слово, і віддаю їй слово. Я б дуже уважно послухав вашу точку. Вітаю, шановні слухачі і глядачі. Історія Максима Петренка. Ми вже анонсували раніше, так. У нас була трішки перерва вимушена. Я сподіваюся, що ми повернемось до формату, коли я регулярно розповідатиму історії наших славетних героїв, які полягли в бою, полягли на фронті. І їхня історія з витяги варта, щоб бути почутою на широкий загал, для того, щоб ми усвідомлювали, яких класних, крутих людей ми втрачаємо. І коли я писала цю історію, ти дуже влучно сказав про байопік, тому що це портрет, це мені, я намагалася, не знаю, чи вдалося, ви будете самі судити. Я відповім судити. За всіх, можна? Так, да, вдалося. Зробити реконструкцію того бою в оточенні, з якого, на жаль, вдалося вибратися не усім, але тим людям, яким вдалося вибратися, їм було що розповісти, мені було що записати. І я не гаятиму часу. Ми, думаю, коли я поставлю крапку в цій розповіді, продовжимо обговорювати з паном Богданом усе те, що було перед умовами до цього всього написання. А зараз я зачитаю. За прапорами на Алеї Героїв на лісовому кладовищі на Виднообрію. Один із хрестів стоїть з іменем 39-річного киянина Максима Петренка. Його могила з'явилася в листопаді 2023-го. Вбили росіяни захисника України з позивним «Доцент» ще в червні 2022-го. Понад рік чоловік вважався зниклим безвісти. У березні 2022-го на своїй сторінці у Фейсбуці Максим пише: «Є мафіозні угрупування за національною ознакою. Росіяни не несуть колективну відповідальність за дії російської мафії, якщо не є її частиною. А за все, що чинить влада Росії, відповідають громадяни Росії. Вони всі є членами цього злочинного угрупування. Несуть гроші в общак, обирають очільників. В терористичній країні всі громадяни є терористами. Кожен на своїй посаді. У них навіть документ відповідний є. Паспорт громадянина Росії». Сторінка Максима у Фейсбуку ніби той патчворк, зітканий із різноманітних клаптиків. Усі унікальні. Працює програмістом, викладає в університеті Україна, бере участь у міжнародних змаганнях роботизованих платформ та готує до таких змагань студентів. Розробляє програмовані конструктори, виготовляє власноруч та використовує для навчання студентами. Створює рухомі платформи на траках, програмує робота, що награє мелодію Щедрика. Робить купу досліджень, пише наукові статті, захищає дисертацію. Розробляє веб-полиці для бібліотек Києва, пише і видає книгу, реєструє торгову марку. Колекціонує коштовне каміння, робить ювелірні прикраси і експериментує із запахами, створюючи парфуми. Позиція, погляд, аналітика на соціально-політичні теми, тонкий гумор, дитинне залюбування чимось простим. Наївний не дивакуватий хлопчисько, а цілий кандидат наук.
однаково щирий у всіх проявах від винахідника робототехніки до завсідника київських бібліотек із незмінно вдумливим поглядом та осяйною усмішкою. Скромний, культурний, добродушний, дивним чином поєднує в собі військову хоробрість із дуже глибокою інтелігентністю. Патріотом себе відчув з 5 класу завдяки шкільній історії України та дідовим розповідям про Голодомор і переслідування родини. Максим сперечається з комуністами. Оскільки з дитинства високий, сприймають майже на рівних, тому може дозволити повчати й дорослих. Змалку ненавидить Леніна, малого лякають зображення його голови на шулявці. З малих літ дуже любить День Незалежності. І коли у бабусі з дідусем копає картоплю в селі, намагається викопати раніше, щоб встигнути в Київ на свято. За свої гроші купує Конституцію і збірку книг Чорновола. В університеті Україна Максим Петренко отримує червоний диплом. Після аспірантури залишається викладати на кафедрі інформаційних технологій та програмування. Стає затребуваним знавцем цифрової техніки. Їздить переймати досвід до Південної Кореї. Життя за Конституцією. Знання законів мотивує Максима отримати від держави кілька соток землі під будівництво. Максим сідає на велосипед і починає оббивати пороги селищних рад Київщини в пошуках свого законного клаптика землі. Хтось скоса дивиться, хтось ігнорує, а хтось обіцяє пошукати рішення і зателефонувати, та навіть набере номеру телефону. На межі Київщини і Житомирщини у селі Біла Краниця Максиму усміхається удача. Землю оформлюють. Зарослі пустиря хлопець викорчовує власноруч, заливає фундамент, зводить стіни і покрівлю, квітник засіює квітами. У місцевій школі вчителює, навчає дітей інформатики. Усвідомлення обов'язків керує Максимом у 2013-му. Під час Революції Гідності Максим в перших рядах борців. Весною 2014-го, коли починається російсько-українська війна, Петренко розуміє, що він, вже викладач та програміст, має бути там. Але за станом визнаний непридатний, тому військкомат його не мобілізує. Тоді Петренко йде у 2-й добровольчий батальйон НГУ, який пізніше разом з першим об'єднують і дають назву батальйону імені Кульчицького. Слов'янськ, блокпост перший. Надвардійців Кульчицького відправляють на антитерористичну базу «Візюм», а звідти до різних оборонних позицій під Слов'янськом. Петренко потрапляє на перший блокпост. Блокпост, розміщений на західній околиці Слов'янська, фактично в пригороді міста Мирному. Раніше в цьому місці був блокпост бойовиків. Місце має важливе стратегічне значення. Сходяться відразу 3 дороги. Однак для оборони місце не пристосоване. Сам блокпост знаходиться в низині. З одного боку водосховище, з іншого – вгору густа зеленка. 26 червня 2014-го. Блокпост номер 1. Рибгосп. Останні дні перебування бойовиків Стрілкова Гіркіна в місті. Одна з найтрагічніших сторінок облоги Слов'янська. За 6 годин до бою місцеві жителі, які проїжджають через блокпост, попереджають солдат про наближення чи 4, чи то 8 танків. За 1,5 години до початку бою гул танкових двигунів уже чітко чути на блокпосту. Однак командування і самі бійці не реагують. Так вже бувало, противник тисне психологічно. Початком бою стає виїзд одного з танків прямо на дамбу. Прямісінько на очах і розстріл БТР-80. На дамбу, що на озері, виїжджає танк, поливаючи усе снарядами. Зеленки працює ще один чи більше. Свистять кулі з кулеметів. Стрімка атака з 2 напрямків. Танки буквально вриваються на блокпост на повній швидкості. Зробити прицільний постріл з тур майже неможливо. Однак танк вдається підпалити з гранатомета, коли він вже гладить центр блокпоста. Бійці відчайдушно стріляють з усіх видів стрілецької зброї, але це марно. Відступають, несучи поранених. Убитих вдається забрати лише через добу. Перед Петренком розривається снаряд, його збиває з ніг. Непритомніє. Приходить до тями, біль в усьому тілі. Шукає поранення, не знаходить. Лише пробило осколком магазин на автоматі. Проте ноги переставляти не може. Відповзає, що кілька секунд щось розривається навколо. Ще до того, як стався вибух, Максим бачить, що частина солдатів відходить. Але обирає залишитися, щоб бути з побратимами. Після вибуху усвідомлює, що в такому стані та в умовах безперервного обстрілу не вижити. Дістає гранату про всяк випадок, але не доводиться скористатися. Лише згодом усвідомлює, що навіть каски не мав на голові. Попри брак необхідного спорядження, доцент проявляє в усьому винахідливість.
Вирізаю прямокутники з карамата, вставляю у відповідні кармани на формі. Шматки мають вигнуту анатомічну форму. Гордиться, що такий захист не з'їжджає і не тисне ніде, особливо на бетоні. Попри швидке влиття у армійське життя, не полишає і цивільну роботу. Навіть з передової Петренко знаходить змогу обслуговувати велику базу даних усіх предметів, налаштовувати усе дистанційно, а коли приїздить на ротації, продовжує викладати. Власноруч збудований будинок із соснами, що гілям торкаються даху, стає затишним прихистком у 2016-му. Коли Петренко повертається з війни сивим. Пережиті бої і смерті товаришів дуже вразили. Дехто загинув у нього на очах під час танкової атаки. Після демобілізації викладати, як раніше, не може. Шукає виклики в роботі, знаходить найкраще обладнання у своїй сфері, стає завідувачем лабораторії кіберфізичних систем і займається зі студентами робототехнікою. У 2018-му йде на навчання в Київську школу економіки за програмою для ветеранів. Це середовище стає поштовхом не стати бізнесменом, винахідником з електроніки. Наполегливо проєктує і до кінця 2018-го вже має прототип, який можна використовувати в навчанні. У семестрі 2019-го студенти вже мають нагоду проводити дослідну експлуатацію конструктора, за допомогою якого готувався прототип пристрою і подальше його програмування. Корпус Петренко друкує на 3D-принтері. Майбутні програмні інженери сидять біля аудиторії один в одного на голові в очікуванні пари. Має розпочатися новий предмет – робототехніка. Викладача дотепер не бачили. На рослого, вродливого хлопця у футболці «Слов'янськ-1» блокпост з військовим рюкзаком подумали, що новий студент, і схрестили пальці, аби до них в групу. Петренко відчиняє двері аудиторії та запрошує гурт на пару. Попри викладацьку принциповість і вимогливість, завжди добрий до студентів. Не хоче ставити трійку, але вміє поступатися. На Хеллоуін наряджається у чорний балахон зі списом та ірокезом, щоб бути ближче до своїх студентів. В усьому гумор, повага і чуйність. До свят старається колегам підготувати подарунки, написати особливі слова, частує власною випічкою. Петренко відчуває в собі потенціал працювати з молоддю. Прагне змін в освіті, зокрема в електроніці та програмуванні. Заворожується технологіями. Має в лабораторії Oculus Quest 2, завдяки якому буває в Білому домі, і Обама там все йому показує, мандрує до Венеції, літає на дельтаплані, працює на городі в якогось мужика, а насправді просто вихиляється на стільці. У такому наповненому лекціями, конференціями і винаходами житті знаходить місце написанню книги «Зцілення текстом». Петренко розповідає історію про події на блокпосту, але мало хто може це вислухати. Його це дратує, сприймає як зраду. Якщо ти не хочеш слухати про те, як я був на межі життя і смерті, значить, мабуть, ти до мене так ставишся, виснує собі. Записувати починає ще у 2015-му. До цього змушують флешбеки, що кидають у вир емоцій. Раз за разом бачить розрив снаряду та відчуває удар, що збиває з ніг. В якийсь момент вирішує, що підсвідомість вимагає проаналізувати цей досвід. Додається бажання увічнити пам'ять полеглих побратимів та віддячити за підтримку. В процесі написання розуміє, що ніякого бойовика немає. І не сильно й хотілося. Хоче написати про людей і про те, наскільки важливий в сучасному суспільстві зв'язок із людьми. Наявність цього зв'язку – це і є та різниця між колишніми війнами і сучасними. Раніше, коли солдат йшов на війну, то зв'язок просто обривався. Дуже рідкісні листи, які надходили. Але це було не те. Зараз можна воювати, не втрачаючи зв'язку. Це є те нове, що в нас змінилося. Той самий бруд, та сама зброя 70-х – все залишилося, але зміни саме в інформаційній складовій. Петренко заглиблюється ледве не в антропологію, щоб дослідити себе у війні, своїх побратимів і побудувати місток між ними і бойовим досвідом, і цивільним, між ними з бойовим досвідом і цивільним читачем. Консультується з іншими бійцями, аби відтворити хід подій. Детально і виважено описує війну. А насправді життя. Називає книгу «Спокійної ночі». Це фраза з переписки, вона набуває додаткових сенсів на фоні бойових дій. Пояснює, що тут два смисли – і добраніч, і тиші, що без обстрілів.
Петренко ходить навіть на курси письменників. Верстає і робить ескіз обкладинки, який потім відтворює художниця. Окрім допомоги редакторки Юлії Оскольської та ілюстрації для обкладинки художниці Олени Вишневської, усе робить сам від початку і до друку. У 2019-му видає книгу за гроші, які наскладав, поки служив. Прибутку не отримує. Але продажі перекривають витрати. Ця книга – не комерційний проєкт. Це спосіб, щоб мене почули. Ми не завжди можемо в житті перетнутися з людьми, які хотіли б нас слухати. Але ми можемо написати і через цей текст знайти тих, кому це потрібно. Говорить на своїх презентаціях. Проводить їх у бібліотеках та школах, виконуючи роль наставника і взірця для молоді. Петренко досліджує дані існуючого каталогу, розбирається із класифікаторами, балансує між автоматизованою та ручною працею. Його творча праця щодо структурування даних займає декілька місяців. Це саме те, що довелося пробити бібліотекам, якби написав для них тези і просто віддав. Створює свою структуру бази даних та власне програмне забезпечення, в тому числі SMS – програма, яка створює сторінки каталогу та вивантажує їх на сервер. Що немаловажливо, бібліотека не оплачують його працю – ні хостинг, ні домен. Це ресурс безкоштовний як для бібліотек, так і для читачів. Створені Петренком веб-полиці дають можливість ознайомитися з більшою кількістю книг, ніж це можливо в розмові з бібліотекарем. І це можна зробити до візиту в бібліотеку. Для кожного району міста Києва створює окремі сайти, які допомагають ознайомлюватися з асортиментом публічних бібліотек цього району. Щось схоже на каталог магазину. Петренко відмовляється від будь-яких прав щодо зробленої роботи з упорядкування книг і передає свою працю в суспільне надбання. При відкритті сайту найперше відкривається розділ «Література за категоріями» та категорія «Війна АТО ООС». Там відображаються книги, які є в цій категорії в бібліотеках району. Одразу можна побачити на міні-карті, де територіально знаходиться та чи інша книга. А натиснувши на обрану бібліотеку, перейти на Google-карту, де вказано розташування бібліотеки. Петренко подбав про можливість бачити книги обраної бібліотеки. Вдруге на війну йде завкафедри комп'ютерної інженерії. За 2 тижні до вторгнення захищає дисертацію і отримує диплом кандидата технічних наук. Влітку 2021-го дисертація в черновому варіанті. За 3-4 місяці. Усе зробив. Посада зрівнялася з позивним. Доцент на посаді доцента. 24 лютого Максим телефонує колишньому керівнику в університеті Валерію Самараю і просить посприяти, щоб президент університету дав квадрокоптер, переданий корейцями на їхню кафедру. Того ж вечора Самарай пішки приходить до військової частини із дроном. Саме з ним Петренко їде захищати столицю, а потім Харківщину. Двічі в одну річку Читопак батальйон. Айтівець Сміт, новоприбулий до війська, поселяється у палатку, де розмістилося 12 людей. Одне ліжко постійно пустує. Воно належить доценту. Кожен солдат розуміє, що можна зашитися деінде, коли командир напрягає. Попри досвід 2014-го, доцент не мав звички зашаритись. Перша людина, яка озивалася копати, стояти в наряді, йти на шикування або що – це був доцент. Сміт не бачив його перші 3 дні, бо доцент пішов у наряд. Хтось їде додому, доцент – ні. Треба чергувати. Доцент не їде до близьких, бо чергуватиме. Сміт запитує, що привезти. Розговорити побратима складно, але Сміт все допитується, що той полюбляє. З'ясовується, що сушений інжир. Сміт привозить кілька упаковок. З того часу спілкується дружно і невимушено. Доцент – уважний слухач. Оборона Київщини. 30 бойових і стільки ж строчників відправляються до Борисполя. 3 доби не відбувається нічого. Місцеві скидають координати. Виїжджають в Заворичі. Доцент підіймає пташку, наводить артилерію. Перші контактні бої. 8 підтверджених танків. В один із виходів у Лукашівці війська відходять. Тримати плацдарм залишається групка людей. Серед них доцент. Те подібне оточення. Стоять бутилочкою. Вихід один. Через ліс. Місяць нещадного вогню від ворога. Відстань – кілометр. Підняти безпілотник можна лише в одному місці. Заносять до Сіверського Донця, а доцент підіймає. Повернутися не встигає по часу, однак координати треба зняти. Не вистачає 500 метрів. Безпілотник падає близько болота на галявині між ворожою і нашою стороною. Пташку шукають всі разом аж до сутінків. Окупанти обстрілюють із мінометів.
Під час попадання з болотяної вирви стовп із грязюки, мулу, води і землі здіймається над головами. Щось подібне показували у фільмах про В'єтнам, коли ці стовпи, багнюки і води здіймаються вгору, а солдати біжать. Біжать із витягнутим безпілотником, якого, мов зіницю ока, береже доцент. Находжує зі своєю пташкою 20-30 кілометрів за день. Ноги стираються до крові. Не скаржиться. Битва за Слобожанщину. Харківщина, Ізюмський район, Студенок. За кілька кілометрів від села – Святогірськ. Село до вторгнення – туристична мека із глибочезним джерелом артезіанської води і сосновим бором для поціновувачів тихого полювання. Після – розбита амбулаторія, понищені сади, зруйновані хати, майже вщент, потрощена школа. Мапа села помережена коліями танків і вирвами від бомб. Щойно до соснового бору зайшли поціновувачі полювання на українців. Нацгвардійці заїжджають в місцеву школу, там штаб. Займають в школі бункер. Для невеликого розвідувального підрозділу потрібен пілот. Доцент стає очима підрозділу. У розвідці шукає ворожі позиції. Ходить до залізничної дороги, підіймає безпілотник в напрямку Оскола, який під окупацією. А залізнична дорога розмежовує на окуповану і неокуповану територію. Працює з боку річки Сіверський Донець. Цікава знахідка. Доцент запускає безпілотник і бачить російський реактивний літак Су-30. А лежить за 2-3 метри від залізничної дороги на території підконтрольній окупанта. Отримують схвалення піти подивитися на окуповані території місце катастрофи. Слідів росіян немає. Бояться підійти ближче до літака. Через згорілий ліс проходять, збирають необхідні артефакти, випередивши службу, що мала забрати чорний ящик буквально на добу. Козак припускає, що це командний літак, який мав подавляти всі сигнали для ескадри, яка йшла бомбити Краматорський аеропорт. Вся ескадра, що летить бомбити Краматорське литовище, розлітається і тікає. Літак збиває наша ракета з іншого підрозділу. Виявлення цього літака – заслуга доцента. Також він по той берег знаходить російську техніку. Частина дороги відкрита для лівого берега, адже правий берег вище. Тож, коли машини їдуть на підйом, доцент виявляє частину дороги, де їх видно. Підіймає безпілотник, а побратим туром збиває ворожу техніку. Доцент тримає джойстик. Його руку повністю обсіли комарі, які особливо люті в лісі біля болота. Козак презентує побратиму свої безпалі шкіряні рукавиці, щоб бодай якось полегшити роботу. Накриває москіткою. Доцент злітає, стоячи майже в увесь ріст, і керує безпілотником. Вся його увага прикута до монітору, а побратими слідкують за периметром, щоб ворог в цей час не підстрелив. Оточення. Захопивши Осколи, Яцківку, Кринички, Олександрівку і Нове, окупанти йдуть на Ярову. Вдаряють по Яровій і далі на Студенок. У батальйоні Нацгвардії не вистачає людей тримати Ярову, Соснове і Студенок. За тиждень до Кривавого дня частину солдатів зі Студенка перекидають на підкріплення в Ярову. Завдання оборонців Студенка – відтягнути час до ворожого заходу в Святогірськ. В селі залишаються 54 оборонці. Єдині з цієї сторони Осколу тримають плацдарм. Виявляють, і корсарами знищують 6 одиниць техніки. 2 БМП, 2 МТЛБ, «Тигра» і 66-го ЗБК. Попри шквальні обстріли, ВОК з доцентом доходять майже до Осколу в пошуках ворожої артилерії. Окупанти криють вогнем понад місяць. Кожного дня ворог їздить до лісу штурмувати, хоче пробити шлях на Богородичне. Техніка спускається. Замість того, щоб укріпити, наказ зверху по максимуму скинути усе додаткове БК і тихенько відходити. Солдати стоять, чекають, поки прийдуть дружні сили на підкріплення. Нацгвардійці виявляють винахідливість, вводять в оману противника. З одного місця влаштовують хибний спуск корсара. Дим, детонація, вибух, вогонь. Усе так, ніби ракета вилетіла саме звідти. Ворог товче туди, рівняє кут. Те ж саме повторюють з іншої точки, від парників. Усе, щоб місце запуску ракети ворог в жодному разі не виявив. Ворожі літаки просто над головами роблять кільце. Скидають авіабомби, б'ють вздовж залізничної дороги, щоб розмінувати. Ліс прошитий касетами, товчуть запалювальними снарядами. 152-й – за щастя. Вертушка підвозить БК. 30 травня група нацгвардівців виходить на Оскол, щоб збити ту вертушку з ПЗРК. Українська журналістка і, як би, я не знаю, як це, байопікерша.
Бекіпіреса. Авторка некрологів. Ти знаєш, ти собі зробив такі візитівки, знаєш так. Добрий день, ви хто? А мені вже треба? Ти кажеш, да. Зі мною так чоловіки часом знайомляться, кажуть, о, ти журналістка, напишеш про мене? Я така кажу, я некрологи пишу. Це, знаєш, кадр з якогось сіткому, тільки це не смішно ні хрена. Все, продовжуємо історію. 30 травня група нацгвардійців виходить на Оскол, щоб збити ту вертушку з ПЗРК. Того ж вечора оборонці виявляють зняті міни, акуратно складені докупи. Стає зрозуміло, на ранок бій. Вороші сапери відкрили прохід російській піхоті. Оборонці займають спостережні пункти. Вночі чуються гурки техніки в лісі. Рації виходять з ладу, їх глушать. В селі сяк-так ще працюють. Коли техніку БК і вибухівку зі студенка вивезли, зі штабу запевнили, зранку тихенько будуть відходити. Ранок цей наступив через 2 тижні, коли шляху до відходу немає. Ворог зайшов у село і оточив українську армію. Штурмувати українські позиції готові 3 батальйони. Перша танкова дивізія, Росгвардія, спецназу, вагнерівці, десантники. У студенку за таких розкладів не мало б залишитися в живих нікого. Ближче вечора надходить інформація, що ворог штурмуватиме сусіднє село Ярову. Російська артилерія безбожно накриває квадрат, у тому числі і ліс. Доцент відправляє свій телефон із побратимом, бо деінде пробивається зв'язок і є шанс, що адресат отримає повідомлення. Має таку вдачу. Старається озватися щодня, що живий-здоровий, аби близькі не турбувалися. 1 червня. Кривавий бій. 7 ранку після артпідготовки турист, вовк та доценти йдуть до лісу на розвідку, щоб підняти дрон і виявити ворожий рух. Вовк та ще 3 хлопців залишаються на одній із точок прикривати основну групу. В основній групі 5, в тому числі й доцент, відповідальний за очі. Піднімати пташку не доводиться, а рух ворожої техніки видно і так. З однієї сторони йде МТЛБ з відвалом, розчищає дорогу, детонують міни. 2 ворожі БТРи вже заїхали до лісу. Через ліс усього 1,5 дороги. На одну наші армійці ставлять корсар. На годиннику по 8 ранку турист по рації сповіщає про пересування близько 20 осіб на центральній дорозі. Це російська армія йде із зачисткою в село. Супротивник досвідчений, зайшов в село, розселився по хатах і почав перестрілку з українською армією, щоб заїхала російська броня. Вовк з підствольником забігає в будинок з шиферним парканом. На трансформаторі червоні пов'язки. Ворог помічає туриста, випускає чергу. Турист відстрілюється. Перший контакт з відстані менше 100 метрів. Вовк дозаряджається і лупить з-під ствольника. Доцент підняв пташку і коригує. Добрий десяток хороших росіян лягає штабелями. Вовк піднімається на 3-й поверх розбитого будинку і насипає з АКС. Воги закінчилися. На щастя, знайшовся цинк. З 2-го поверху ще один оборонець працює з ПТРК. Доцент питає, чим допомогти. Вовк відмахується. Замість розвернутися і піти, доцент знаходить спосіб бути корисним. Бігає між 3-м і 2-м поверхом і набиває магазини. Доводиться відходити, хата горить. Вовк біжить всередину забрати рюкзак та тепловізор. Не сподівається застати когось біля хати. Відступ не терпить зволікань. Але біля воріт стоять 2. Доцент та ще 1 хлопець. У 3 доганяють основну групу. Наказ – відходити до штабу. Ворог проходить городами. На деяких парканах і стовпах – знаки пройденої зачистки. Меч і ще кілька людей ведуть вогонь. За 2 хати – росіяни. Турист із доцентом тримають радійний зв'язок. Ціль – зайти ворогу в тил і відрізати шлях. З правого флангу приєднуються 2 за 300 метрів – поворот. А там – шум, стрілянина – і повний хаос. В голові тих, хто без навушників, деренчливий металевий звук, мов хтось клепає косу. Під ноги падають кулі. Роздоріжжя. Направо підеш, зустрінеш вогонь. Наліво підеш, посипляться кулі на голову. На місці лишишся. Смерті дочекаєшся. Вдалося знайти в 1 хату, звідки по діагоналі бачили будівлю з ворогом. По сусідству теж засіла ворожа група. В єдине прочинене вікно на 2-му поверсі насипали куль. Вибивали снайперів. На цю точку сходяться всі, хто залишився в цій зоні. Усього 3 групи. Якраз у момент, коли всі зібралися, приходить командир садовник. Запевняє, треба виходити, а не штурмувати хату. Скупчилися на головній дорозі. Доцент ледве не замикав групу, повністю екіпірований і зі своїм дроном в руках. Дійшли до дамби, хтось вигукнув бетер. Водій російського броньовика вирішив не розстріляти групу,
а почавити. Зверху піхота. БТР встигає зробити дві черги з ПКТ. Мимо. Військовий з позивним «Грізлі» цілить з 4 метрів з РПГ. Ракета не встигає звестися на бойові. Його побратим «Ріка» з коліна цілить з РПГ, б'ють болванками по корпусу. Взірвати не вдається, але цього достатньо, щоб у противника не спрацювала гідравліка. Стріляти не може. БТР стає звичайним трактором. Різко зупиняється і починає здавати назад. Уроки фізики водій прогулював. Вся ворожа піхота в момент різкого маневру падає на землю. Свою кулю отримує кожен. Після в'їзду ворожого БТРу в шеренгу частина солдатів опиняється справа, частина зліва дороги. Вовк, садовник ліворуч від дороги. Туристи з кумом входять найпершими, бо знають маршрут. Того ж вечора добігають до Святогірська. Частина оборонців йде обходити болото, частина вбрід. Кожен намагається вижити і вибратись. Шлях один через ліс. Розбита колона. Усе це стається біля озера, коли група проходить дамбу в напрямку місцевої школи, колишньої бази. З'ясується пізніше, що росіяни встигли зробити там кулеметні точки і чекали. Росіяни дочекалися б усіх 19-х, і втрат було б набагато більше. Зі школи прилітає. Козака та вовка контузить, накриває ударною хвилею. По рації передають, що меч 300-й. Вовк підбігає до нього, це його група. Спершу ледве не зіштовхується з одним російським спецназівцем, а потім натрапляє на 3. Вони починають пострілами розбирати кут паркану. Вовк намагається перебігти назад. Ще раз потрапляє під обстріл РПГ. Ударною хвилею вовка відкидає. Ріка його ловить і затягує за ФБС. Вовк знаходить цинк із 20 вогами, накидає на обвіз, розкриває хату і сарай ними. Увесь цей час по них стріляють з автоматів та кулеметів. Тримають курс до дитячого садочка. Там поранені побратими. Ріка падає, просить вовка добити його. Попереду бачить 2 чорних пікапи. На плечах у вовка рюкзак з тепловізором, бінокль, декілька кілограмів тротилу, кілограм пластиду. Усе для відходу. Надія вибратися додає сил добігти до дверей. Вовк смикає за ручку. Замкнені. За кілька хвилин Бандера приносить ключі. На 3 автівки і 1 квадроцикл – 11 оборонців. В одній із них за кермом Бандера. Садовник висмикує вовка, що сів праворуч від водія, щоб той сів за кермо в Ниву. Сідає на його місце. Ця машина рушає першою. За нею дракон на квадроциклі. За драконом – вовк на Ниві. За ним замикає шеренгу ще одна автівка. Ближче до повороту, долі секунди зорієнтуватися, куди повернути. В ці лічені секунди вовк чує стрілянину по першій машині. Повертає праворуч під самісіньким забором. Щойно заходить направо, отримує першу чергу в ногу. Не встигає зняти больову пелену із зіниць, черга в руку. Нива глохне і їде лише за інерцією. Попереду справа від дороги автівка Бандери. Переднє ліве колесо у воронці від 120-ї міни. Водійські двері відчинені. Руки Бандери на кермі. Голова на руках. Обличчя відкрите. Крові немає. Розплющені очі з голубими зіницями і застиглим поглядом. Нива проїжджає ще кілька метрів і стає. Вовк відчуває прихід у груди. Продірявлене тіло вовка, з якого звідусіль цюркотить кров, побратим з пасажирського місця вибиває з автівки ногами. Щоб вибратися самому, його двері заклинили. Хлопець поранений в ногу. Він впевнений, вовк – не жилець. Тим часом вовк заповзає за машину, а потім якимось дивом у двір. Перев'язується. Із собою у нього 4 гранати, 6 рожків забитих, понад 10 вогів, а також, на щастя, турнікет, 2 знеболюваних і кровоспиння. Ноги і руки пробиті. Доводиться турнікет розривати зубами. Перев'язується однією рукою. Розуміє, краще терпіти біль, аби не відключитися, тож знеболювальні зберігає на потім. Нога розірвана. Повзе до виходу з подвір'я, помічає садовника. На мить здається, що командир починає ставати, але це марево. Садовник застиг у мертвій позі. Тільки голови з-за паркану – шквал куль. Через дірки в шифері бачить морди заледве 30-річних вбивців. Один із них усміхається. Вовк чує звук квадроцикла. Розвертається до садовника з надією, що той повзе за ним. Та командира немає. Вовк силується перебратися через паркан. Спершу перекидає автомат, намірюється перелізти, забувши про руку і ногу. Чіпляється рукавом за вістря. Намірюється підтягнутися ногою. Усім тілом приземляється на праву руку. Вибиває на ній ключицю. Самотужки ставить на місце. Стипивши зуби від різкого болю, кричати не можна, зачує ворог. Обв'язує руку автоматом. Ціль – ліс.
Лише лісом є шанс дістатися Святогірська. На щастя, знає його вздовж і впоперек. На окраїні села стоїть особняк місцевого багатія. Відчиняє хвіртку, роздається скрип, і на той звук зривається на гавкіт собака. Пробує обійти попід бетонним парканом. На кутку торкається рукою, залишаючи кров на білому паркані. Затирає свій слід землею. Пробує повсти, заважає трансформатор. Постає вибір. Попід парканом, між трансформатором і парканом, або ж через дорогу. Навкарачки однією рукою і ногою тягнеться до ґрунтової дороги. Менше ніж за 100 метрів помічає «Жигулі» з відчиненими дверима та увімкненими габаритами. Сприймає за замануху, поволі повертається назад, подалі від «Жигулів». І раптом знову скрип хвіртки, яку закривав. Доводиться знову активізуватися. З горем бідою зібрався силами, привстав і поволі рушив. Дістався до мостика дерев'яного і хиткого. Перейшов, не впав. Вже з іншого боку побачив ті ж «Жигулі». А поряд – силует. Майнула думка спробувати влучити в серце тому, хто там вичікує. Але цю думку перебила інша. Це буде останній постріл. Шлях вовка. Вилучиться біля дороги, бачить чоловіка, просить води. Це вже десь по 12-й, почалося зневоднення. Господар рушає до криниці, а з подвір'я вибігає жінка. Вовк перепитує, чи нема росіян, запевняють – нема. На подвір'ї бачить таврію. В кармані 50 доларів, стільки ж євро і якісь гривні. Усе пропонує віддати, щоб за гроші відвезли до Святогірська. Готовий зняти з картки усе, що має ще, щоб розрахуватися. Але подружжя непохитне, бояться. Чоловік йде до літньої кухні, звідти виходить підліток. Хлопчина з жінкою допомагають Вовку сісти на лавку. Раптом гуркіт БТРів по асфальту. У Вовка закрадається думка, що українські солдати пішли на Соснове. Просить господиню подивитися, які ж там прапори. Але жінку охоплює страх. За ворота вийти вона не зважується. Аж за хвилини 3-4 той самий звук повертається. Витягує гранату зі словами «Навіщо ви мене здали?». Кілька хвилин клято переконаний, що здали. Жінка не вгаває з проханням зайти до хати, пропонує заховати. Під лавкою кров'яним багрянцем вкривається трава. Продовжує стікати кров'ю. І коли усьому сімейству стає зрозуміло, що поранений захисник не піддається на мовляння сховатися в їхньому домі, підліток виводить велосипед. Кілька спроб знадобилося Вовку, бодай якось залізти. Захочеш жити – полізеш. Звучить його голос вперто чи то в небо, чи то в надра землі. Цілілою правою ногою пробує крутити, а майже цілою лівою рукою намагається тримати рівновагу. Спереду на велосипеді корзинка, туди спаковує автомат. Поки штовхають – якось рулює. Щойно пускають – падає на гравій. Підіймають – ось так кілька разів. І сил не стає навіть стояти, не ж те, щоб крутити педалі однією ногою. Спирається всім тілом на руль, навалюється, і той велосипед слугує замість милиці, щоб рухатись неповзуче. До лісу – 230 метрів. Втрачає свідомість ні йти, ні штовхати, ні повсти. Сил немає. Залишає велосипед, починає повсти. По піску – метрів 20. Знову втрачає свідомість. Приходить в себе і розуміє – велосипед посеред дороги, тож ворог легко вийде на слід. Повертається назад повзуче, забирає велосипед, ховає. В голові одна думка – в селі нікого немає, треба в ліс і на трасу. Ліс обходив вздовж і впоперек, це помножує надію вибратися. Спершу ліс чистий-чистий, але згодом затягує у зарослі й хащі. Купа гілок складені на купу, і цих куб багато. Вовк в одну із куб ховає автомат з підствольником, а також гранату. Спирається на палицю і поволі йде з єдиною думкою про дорогу, що зі Студенка на Соснову. Блукає, потрапляє на поляну, з якої видно дорогу. До неї метрів 100. Азбука Морзе. Постріл. Чує розмову. «Он 200-й». Вовк лежить якийсь час. А за тим поволі відповзає. Не розуміє, що повзе в сторону села. Назад. Заповз кущі кропиви. Крізь кропиву доповзає до осики, коло якої не те, що болото, а волога земля. Там і відключається. Прийти до тями вдається нелічені хвилини. І знову втрата свідомості. Прийшов в себе і найперше дістав ніж. І однією рукою намагається зняти розгрузку. Тисне в груди. На поясі каблучка. Дівчина, з якою планував побратися, дала за оберіг, що повернувся. Документи в нагрудному кармані. Магазин почав розкидати різні боки. Мав два телефони при собі. На одному 13%, на іншому 23% зарядки. Зрізає акуратно штанину. Три входи і три виходи на нозі. Хибно здалося, що наскрізні.
втрачає свідомість, приходить до тями. На обличчі сидять здоровенні комарі. Язик приклеївся до губ. Власна кров хіба не на очах, а так скрізь. Намагається якомога більше комарів покласти собі до рота. Невідомо, коли буде щось їстівне. Щоб не фонтанувала кров, захотів запхати до дірок в своєму тілі землю. Але схаменувся. Ногу перемотує ременем, паличкою, тряпочкою і навушниками. Повзе, карачкається, дістається місце, де стояла колись наша артилерія. Дерева скошені, бачить криницю, пити хочеться до знемоги, але жити більше. Там може бути засідка. Якось вдається на телефоні увімкнути мільчат, працює без інтернету. Дорогою повстизась, тож треба лісом пробиратися. Моментами здається, що вдома. Рот уже не відкривається, губи пересохли одна до іншої, а язик прилип до піднебіння. Помічає здалеку пам'ятник Великої Вітчизняної війни, згадує, що раніше бачив його і що там лежали квіти. Повзе до пам'ятника в надії, що квіти ставлять у водичку. Квіти виявились штучні. За якусь мить зарево накриває верхів'я сосен, падають гради. Ворог цілиться в артилерію. Вовк відчуває, що в нього. Він праворуч, вогонь за ним, він ліворуч, полум'яні язики і там намагаються його дістати. Доводиться пробиратися через випалений ліс. Гілля тріскотить, серце калатає. Від втоми і болю пульсує кожен міліметр тіла. Викурює цигарку. Під тим же деревом губить телефон. Картки немає, відчає. Дістається місце, де стояла артилерія. Повно пустих пляшок. Заледве назбирав кілька крапель води з денця. Втратив свідомість ще раз. І продовжив брести. Вовк пропав свій лісовий шлях. Не знає, хто стоїть в Святогірську. Іде не дорогою, а обабіч неї. Бачить ряд кіосків, ринок, п'ятиповерхівки. І на одному з вікон жовто-блакитний прапор. Брудний, порваний, чорний від крові і увесь в землі, вовк виходить на дорогу. Помічає лавочку за поворотом у двори, наче якась піцерія. Зі службового виходу виносить сміття короткострижена чорнява жінка. Вона помічає вовка, лякається, зривається на гвалт. Вовк просить у неї води. Жінка виносить маленьку пляшечку води і два апельсини. Ковток води викликає у вовка блювоту, ще не усвідомлюючи, що води тепер йому вистачить. Він з усіх сил намагається не розбризкати з рота жодної краплинки. Затуляє брудний скривавлений рот чорними розбитими руками, потім намагається почистити апельсин. Не вдається, руки трусяться. Розрізає, смакує найсмачніший апельсин у світі. Під'їхала місцева тероборона. Вовк відмовляється сідати до салону, бо брудний. Лізе в кузов пікапу. Не піддається мовлянням. Врешті двоє тероборонівців теж сідають до кузова, щоб підтримувати пораненого вовка. У Краматорську лікарі допитуються, хто з такими пораненнями вивів з поля бою. І не вірять, що вийшов сам. По карті ледве не 15 кілометрів здолав поранений вовк. В нозі його досі 23 дрібних уламки на пам'ять. За кілька тижнів після того, як дружина вовка ощасливлює двома заповітними смужками на тесті, лікарі чоловіку діагностують рак. Вовк і онкологію здолав. Бавить піврічну донечку. У нас 10 хвилин, так? Для того, щоб була закінчена історія, так. Так. Отже, про те, як пробирався Сміт, ще один побратим Максима, я зумисне пропущу. 10 хвилин я витрачу на історію пошуків Максима, так як це його історія. Щойно над Студенком замайорів український прапор, Сміт їде туди. Приходить саме тим маршрутом, яким виходили з оточення. Шукає речі, що залишили. Хлопці завішували ковдрами плазми, щоб вберегти від пошкоджень. Немає ні плазм, ні ковдр. Кружки, виделки, росіяни усе начисто винесли. Однак лишили причіп. А під ним пакетик з брудною білизною. Брудні солдатські труси не згодилися цього разу величній армії світу. Прицепчик хлопці тричі завантажують 120-ми мінами, що залишилися від російського ленд-лізу. Сміт знає, що Макса не знайшли. Саме він шукає його тіло. Ймовірно, доцент тоді заховався у кущі. Так би його ніхто не знайшов. Та що було далі? Невідомо. Біля струмка у тих заростях кущів Сміт знаходить речі доцента. Військовий квиток, паспорт, бронежилет, аптечку, ніж, магазин до зброї та маленьку книжечку віршів. Збірка віршів називалася «Нічого не бійся». Щоправда, російською мовою. Авторка Саша Кладбище видала її на прохання самого Максима, який сказав, що було б добре,
видати маленьку збірку віршів, яка б влізала в нагрудник військової куртки. І щоб там були вірші, які додають хоробрості, коли дуже страшно. У книжечки була кевларова обкладинка. Була думка, якщо солдат буде носити її біля серця, то вона зможе захистити його від випадкової кулі. Речі прикопані, тож закралася надія, що він сховав їх, можливо, переодягнувся у цивільне і, можливо, потрапив у полон саме як цивільний, щоб уникнути допитів. Поряд один черевик, з нього стирчить нитка. Коли ж Сміт за неї потягнув, виявилось – жила. У черевику – кістка. Сміт передає на речі експертизу. Речі на експертизу спершу діймає питаннями про результат, згодом дає годі. Відповіді – нема і нема. Мертвим ніхто не бачив. Зв'язок з Максимом обірвався ще в середу 1 червня. Ні, в четвер, ні в п'ятницю жодних звісток. Близька жінка Максиму Іванка пише побратимам, спілкується з командиром, зв'язується з військовою частиною. За тиждень Максим отримує статус зниклого безвісти. Іванка шукає в усіх групах та рашистських пабліках. В одній із груп натрапляє на пост жінки, в якому йдеться про 1 червня у Студенку. Це була Олена Дубовик, дружина лейтенанта Садовника. Саме він взяв на себе відповідальність про вихід, адже такого наказу не було. Тіла Садовника дотепер не знайшли. Олена підказує Іванці, що там зникло 12 оборонців. Їхні рідні створили спільноту і шукають разом. Росіяни виставляють у своїх пабліках відео із розстріляними оборонцями Студенка того дня. Літо, спека, тож полеглих нелегко розпізнати. Тіла скинуті докупи під парканом. Навіть не зрозуміло, чи четверо, чи все ж п'ятеро загиблих на фото. Виживши побратими пригадує, що десант ішов у кінці колони. А коли в'їхав танк і оці кинулись в розсип, втратився з поля зору. Ніхто його не бачив ні бездиханним, ні пораненим. Хтось говорив, що стрибнув у водойму. В братній могилі знаходять 54 фрагменти тіл, які належать 12 захисникам. Серед них і кістки Максима Петренка. Біля дати народження з'явилася дата смерті. Допоки попереду вервечка людей один за одним кидають свою пригорщу землі на труну, а копач, спершись на держак лопати, вдивляється в яму, вириту за кілька метрів, я дивлюся в обличчя чоловіків, хто б з них міг побути Максимовим побратимом. Підходжу до чоловіка з червоними очима. У них точно було щось спільне. І справді було спільне кошеня. Я про нього читала у Максимовій книзі. Чоловіки побраталися у Вуглегірську, жили в одному бліндажі. Побратим хотів поспати з кошеням, але воно вибрало не його, а залізло до центу під бронежилет. Той його сплутав з пацюком, аж поки не увімкнув фонарик. А потім кошеня оселилося на плечі, як папуга у піратів. Максим ще думав, чи не відправити пухнастика до Києва, але кошеня вирвалося з машини і залишилося. Назвав його Ар'я. На честь однієї з героїнь «Гри престолів». Максим писав у книзі, що Ар'я була найкращим напарником у Вуглегірську. Моркотіла, відволікаючи на себе увагу від перечуттів обстрілу. Коли котенятко черепахового окрасу померло, доцент дуже перейнявся. Якось сказав, що не боїться помирати, бо там буде чекати його Ар'я. Горішки від Максима. Від першого слова не мала сумніву, яким має бути останнє слово в історії дивовижного романтика Максима. Він любив творити і ділитися. Цей рецепт горішків взяла на його сторінці. Спочіть за його рецептом горішки і почастуйте тих, кого любите. Нам неминуче треба передати цей рецепт горішків онукам, розповівши історію дивовижного захисника України, який любив життя в усіх його проявах, особливо смачних. Святкові горішки дієтичні, без борошна та цукру. Надихнувся бойківськими сирно-картопляними пирогами. Склад шкаралупок. Картопля 4-5 середніх великих, олія соняшникова, яйце, сіль. Начинка, сир домашній 200-300 грамів, італійські прованські трави 5-10 грамів, сіль, олія оливкова. В обох випадках необхідно все дрібнити і змішувати між собою. Подрібнену картоплю потрібно відтиснути до сухого стану. Коли сік відстоїться, злити акуратно, а крохмаль повернути до картопляної маси. Шкаралупки випікати спеціальним апаратом, доки не стануть помаранчевого кольору. Потім можна досушити в духовці, якщо буде потреба. А тоді запхати начинку в шкаралупки та склеювати їх. Шкаралупки смакують як чіпс. Ну, я ж кажу, жалко, потім ще продовжимо, мені цікаво про те, про вихід побратимів. Те, що так, там встигли. Просто великий шмат, я ну, не звичайно, встигла. Ну, звичайно, це трошки пізніше. Ну, дякую тобі дуже за дуже... Ну, це дуже важлива розповідь. Я ж кажу, я не втомлююсь просто пояснювати, якщо раптом хтось не розуміє, друзі. Найважливіше, що ми маємо
не допустити цю мару. Ну, по-перше, ви розумієте, що у нас формується новий пантеон героїв. У нас була дуже велика проблема, мені здається, навіть до 22-го року, як це не прикро визнавати, навіть до 22-го року. Не дивлячись на те, що у нас 14-го року з'явилося стільки нових героїв, насправді, про яких треба було би говорити, іменами яких треба було називати вулиці, щоб їх імена знали діти. Але. Так от, друзі, я просто ще раз нагадую, і це найважливіше, що що у нас завжди в першу чергу крала русня? Пам'ять. І тому ті люди, ті десятки тисяч вже людей, які віддали своє життя за нашу батьківщину, це люди, яких ви маєте пам'ятати не як статистику, точніше просто, скільки людей загинуло. Ну, ні, це конкретно, це кожна жива людина. І наше завдання як суспільство, щоб ми знали історії цих людей. От чому, наприклад, робота Мирослава така важлива? Вона, звісно, не може осягнути всіх цих людей, це фізично неможливо. Але хоча б тих, яких вона встигає, це прямо такі от зліпки, які потім, я сподіваюся, на такі підмурки, на яких буде потім стояти нова українська нація. Це дуже важливо, друзі. І тому слухайте ці історії, ми будемо і нашу рубрику робити, і пані Мирославу запрошувати з її чудовими розповідями. Ви маєте розуміти, що ці люди, це не просто там, загинув, герой, ні. Ви маєте їх розуміти от на такому людському простому рівні, хоча б на рівні нашого покоління, щоб наші діти це розуміли. Інакше за що ми воюємо, пані та панове? Ну, я скажу тобі про цей текст. Якщо ти помітив, я розповідала все в теперішньому часі і не було про те, що був. І мені видалося це дуже правильним способом ту історію його життя осягнути. Коли ми говоримо про навіть реконструкцію боїв, тобто це історичні свідчення, це підвалини для усіх майбутніх напрацювань, які будуть підставою для досліджень в усіх тих, розумієш, 12 людей загинули там, це братська могила. Багато кого ще не ідентифікували. Максима вважали зниклим безвісти і не відбувався чин похорону рік. Це важливо, щоб кожен воїн, який поклав, конкретно, якщо ми говоримо про Студенок, там він був своїми почестями захоронений, і його історія боротьби, вона не канула в лету. Тому ті побратими, які вижили, вони мають бути почутими. Сам Вовк – це окрема історія, яка могла бути окремим матеріалом. Так. Але якщо ми почули історію Вовка, ми можемо собі уявити, що подібне могло бути і з Максимом. Тобто на якомусь етапі він просто міг втратити життєві сили, так? Я просто єдине додам одну фразу, друзі. Війна триває доти, доки не похований останній солдат. Це до слів, про які сказала пані Мирослава. Дякую тобі дуже за чергову прекрасну історію. Це була пані Мирослава Альтьо, журналістка, байопікер. Можна я про некрологи не буду? Людина, яка пише дуже круті історії з війни. Це портретні історії, так. Дякую тобі за розповідь. Побачимось, почуємось.